Це дуже нагадує мені саме кримський вайб, тому що коли в нас був Рамадан, починався Рамадан, це такий знак, коли треба зустріти всіх, з ким ти не встигав зустрітися ніколи. Під час цілого року ти планував, але не виходила. Але під час Рамадану в Криму ми зустрічалися з усіма родичами, ходили в гості. І от саме в Києві, саме на цьому іфтарі я зустрічаю дуже багато своїх друзів, людей, з якими планую випити каву на протязі всього року, але не виходить. Тут виходить і поїсти, і поговорити, і зустрітися. Тож дуже вдячна, що вона існує. Це дуже цінно. Не просто для всіх військових мусульман, які збираються тут. І це дуже важливо. А ще і для нас це така частина наших традицій, частина Криму, просто в центрі України. Це дуже цінно.